Мене звати Іван. Я, скажімо так, на даний момент зараз працюю в кафе «Правий сектор», а також я є в організації «Патріот України» і знаходжуся в Львівській сотні, сотня Лева. Що це за організація? Ну, це, скажімо так, на Майдані були сотні розділені по областях, по містах. Так, наприклад, якщо Донецька сотня, то значить з Донецької області. Ну, аж з Львівської і Львівської області. Це наша Львівська сотня, сотня Лева. Скільки ви були на Майдані? Ну, скажімо так, я деякий період був на Львівському Євромайдані, також періодично так був на Київському Євромайдані. Ну, деякий час, ну, на деяких регіонах Євромайдану був присутній, на деяких ні. Ну, я був присутній на останньому розгоні, скажімо, тим побоїщі. Я був поранений в ліву ногу. Ну, в загальному, ось так от, так якось. А кафе – це ваше, або ви просто? Ну, скажімо так, я тут, це не моє кафе, я тут адміністратором працюю. І, ну, і барменом. Стоїте, хтось сюди ще приходить? Ну, в загальному це кафе наприкінці лютого зробили. Ну, в загальному сюди приходять туристи зі Сходу, з Білорусі приїжджали, також з Росії. Ну, їх цікавить також наші відносини до того всього, до росіян і так далі. Скажімо так, на мою думку, ну, в мене дідо, прадід, вони були повстанцями. Ну, це в мене в крові, скажімо так, і я нічого проти не маю росіян, але я маю проти, скажімо так, тих загарбників, тобто москалів. Розумієте, росіяни розділяються на два типи людей. Москалі і росіяни, розумієте? А також є непогані люди, які в Росії нас підтримують, це росіяни. Ну, скажімо так, вони там живуть, це їхня батьківщина, також вони за неї борються. Але так, щоб загарбувати чиюсь країну, розумієте, тому я не бачу тому смислу, тобто сенсу, розумієте, дивіться, той самий Крим. Він без туристів, тобто як Росія зараз зробила там візовий режим, туди зараз ніхто не поїде. Цей Крим там взагалі, якщо немає туристів, там немає заробітної, якогось прибутку там немає. Тобто, не знаю, як вони будуть далі. Зараз більшість людей хочуть з Криму переїхати десь на Україну, вернутися і так далі. Та спочатку були такі, що раділи, о, Росія, там так далі. У мене там батьки живуть. Зараз вони жаліють про це. Ми будемо боротися до перемоги. І я думаю, що вже в скорому часі це припиниться. Ті ж самі кубанські козаки, ті ж самі найманці, сепаратисти, ті ж самі татари. Ну, не татари, яких. Ну, ті, що найманці, сепаратисти, навіть ті, що їх знайшли в Україні, тих сепаратистів, тобто які українці, але готові продати свою державу за якісь кошти. Іван, ну ви не боїтесь, що може бути чуть ли, ну, не третя мировая війна? Тобто багато люди, навіть в Германії, вони дуже как бы, бояться, що якщо, ну, конфлікт переросте в таку дуже критичну стадію між Росією і Україною, що Америка прийде, я не знаю, Євросоюз. Ну, скажімо так, спочатку це буде громадянська війна, міжнаціональна. А от якщо вона потім вже, якщо вже почнеться міжнаціональна війна, тобто тут є такий варіант, що може перерости в світову війну. Але, скажімо так, в Росії досить непоганий арсенал є ядерної зброї. Тобто навіть якщо вони почнуть воювати, розумієте, це Україна вже не буде воювати. Якщо почнуть НАТО почне воювати, це буде лише війна на території України. Ну, Україна буде вже, ну, скажімо так, в Росії настільки ядерної багато зброї, що ми з ними просто, якщо вже почнуться так, настільки бойові дії, ми ж з ними не справимося. Хто це з організацією, яка ще участвує в Україні? Патріот України. На що це таке? Ну, це одна з організацій, яка колись була з «Правий сектор», це, скажімо так, «Правий сектор» це лише організація, зібрана з декількох організацій, так? Тобто якось Тризуб,
Коли, ну, зараз патріот України від'єднався від правого сектору. А так був патріот України, Тризуб, ідея нації, УНАУНЦО, ну, так і таке і інше. Українські молодіжні організації. Ну, скажімо так, вже була така розмова, починалася про Третій Майдан, так, і наскільки мені відомо, що люди, якщо треба буде по потребі, за одну добу збереться більше, ніж 30 тисяч чоловік на Майдані. А от скажіть, просто для тих, хто не знає, або знає, ну, плохо знає, або неправильно усвідомлений, що таке взагалі правий сектор, чим займається? Ну, правий сектор зараз, на даний момент, на Україні, дивиться, щоб правильно виконувалися дії парламенту, скажімо, ну, влади. Розумієте, ну, декілька підрозділів правого сектору зараз на сході, в бойових діях. Ну, а декілька зараз дивляться, щоб в містах було все, працювало так, як має бути, щоб без хабарництва і так далі, без корупції. Вот мы видели здесь в сувенирных магазинах визитки Дмитра Яроша, но они за 5 гривен. Это как, это такой прикол или это таким образом правый сектор хочет как бы немножко денег заработать? Или как? Не, правый сектор до продажу визиток ничего не залежит. Это лише сувенир, скажем так. Просто еще в социальных мережах появилась такая информация, что Чак Норріс народився з візиткою Яроша, що в кожній спаленій машині з'являється візитка Яроша, що на озброєння солдат вона піде, так далі, бронежилет. Ну, це, скажімо так, це такий маркетинговий хід. Скажите, вот в российских СМИ постоянно вот правый сектор его, ну, демонизируют, я не знаю, то есть все, что не происходит, говорят, это все правый сектор, это фашисты. Вот вы как к этому относитесь? Не, разумеете, фашисты лише, скажем так, багато хто з людей путає фашисти з нацистами. Фашисти лише були в Італії, розумієте, то в загальному всі німці це були нацисти, скажімо так. То Бініто Муссоліні це вже був угрупування фашистів, скажімо так. Ну, а чому нацисти? Не нацисти, скажімо так, ми лише за нашу націю, розумієте, також, так як Росія ще при царській Росії, вона завжди воювала, воює і буде воювати, скажімо так. Розумієте? І, скажімо так, Київська Русь була, розумієте, Росія пішла від України, а не ми від них, розумієте, але вони все ж таки якось хочуть, щоб була тільки Росія, України щоб не було. Та ні, ну, Польща, так, ну, Польща було декілька, був такий час, що під час Другої світової війни, першої воювали, наприклад, були, ну, розумієте, ну, але Польщею зараз ми не контактуємо, скажімо так, маємо дружні відносини, Україна з Польщею, ніяких один претензій один до одного не маємо. Іван, на ваш взгляд, що зараз відбувається на Україні і як розрішити сложившуюся ситуацію? На мою думку, в Україні стан зараз, скажімо так, трохи жахливий. Треба, ну, там реально йдуть бойові дії на сході. У мене зараз половина сотні в Дніпропетровську, декілька в Луганську є. Ну, так, розділені на групи. Ото, да? Так. Ото в батальйонах одна допомагає 80-й дивізії десантській. Нашій львівській, ну, хтось в батальйонах. Розумієте, ну, я на даний момент зараз тут, а поки що, щоб хоча б трохи заробити на якийсь бронежилет і так далі. Сьогодні, наприклад, я спілкувався з головним начальником госпіталю МВС України. Ну, він мені розповідав, як в його госпіталю лічаться ті, що воюють на сході. Кажуть, що без бронежилету взагалі там немає що робити, наприклад. Ну, бо було таке, що були колону обстріляли. І стріляють по снайпера, стріляють з 1500 кілометрів. Ну, вот скажите, для вас, вот лично, как для человека, эти люди, которые вот на востоке, в Луганске, в Донецке, вот они чего хотят? Вы понимаете, как вообще, чего они хотят? Или вы считаете, что это просто Россия, которая хочет у Украины отнять кусок земли? То есть что там вообще происходит? Не, ну, скажем так, Росія просто хоче в загальному, так, щоб бандерівці, скажімо так, про УПА забули в загальному. Тобто, ми були, винищували їх, був такий час, що в 46-му році, в 47-му були їх винищували. Ну, скажімо так, вони
нас зараз агітують спеціально, там вже в школах почали навчати, що вон бандерівці такі-то, такі-то, фашисти і так далі. Хочу сказати, що немає тут такі. Тут у нас зараз більшість, в нашому кафе, наприклад, більшість туристів зі Сходу. Приїжджають і реально переконуються в тому, що тут не зовсім так, що кажуть російське телебачення. Кажуть, що тут розстрілюють, що в загальному. Буває таке, що і до Львова приїжджали такі, типу, засланці. Такі, щоб, ну, просто була така одна історія, що одна жінка просто мала квартиру і поселилась в Донецьку, була сім'ю. І тут якось вона була, приїхала, ну так просто перевірте, що в хаті твориться. Приїхала і бачить, що нікого не було, ще був відкритий ноутбук. І тут, ну там друзі чи ще щось, і було таке, що, ну, відкрита соціальна мережа, якась і було писано, приїжджайте сюди, тут, скажімо так, ну, там писало кацапи, такі-то, такі-то дурні. Ну, скажімо так, росіяни нас називають кацапами, наших українців, ми їх хохлами. Ну, це вже від чого це пішло, вам не скажу, тому що сам не дуже знаю. Ну, скажімо так, що кажуть, що вон на заході вони такі дурні, вон житло нам дали безкоштовно, все, приїжджайте, хай Путін приїжджає сюди, ми їх просто візьмемо так легко і виженемо. Хочу сказати, що це вони дуже помиляються в тому. Наприклад, на сході України менталітет людей зовсім інший. Тобто, вони там, в них немає таких, що хтось їх поведе туди. Тому наші їдуть туди. Я вон в скорому часі туди також поїду. Просто менталітет людей зовсім інший. В них немає такого, хто скаже: о, все. Ідіть за мною, я вас поведу. У них такого немає, їм треба якогось лідера, скажімо так. І тому наші їдуть, їх підтримують. Тому що яка б Росія, який би схід не був російськомовний і так далі, Україна є одна єдина. Вона завжди була, є і буде одною єдиною. Даже якщо ціна міра була б з'єднання восточних територій України, ви не согласні? Я правильно поняла? Ні, я не згідний. Тому що я хочу, щоб... У мене на даний момент немає дітей, але я хочу, коли щоб вони були, коли вони будуть, так щоб я їх зміг відвести на море, в Крим, так показати, розумієте, той самий Севастополь, показати, що колись, що на тих землях в Другій світовій війні там чи ще щось, розказати про історію. А не буду казати: о, там тоді-то в Росії я була, тоді була Україна, але Росія в нас відібрала. І ми... Зараз мене сам найбільше дивує те, що наша влада бездійствує. Не робить таких, скажімо так, радикальних рухів, щоб тому протистояти. Ну, ви ждете допомоги від НАТО, не знаю, від Росії? Скажімо так, ну, ще спочатку, коли Росія, скажімо, на Крим, увійшла до Криму, НАТО і сама, ну, Євросоюз сказав, що іншого виходу, ніж юридичного, вони в цьому не бачать. А там дійсно гинуть люди. І треба якось зараз, окрім збройної підтримки, там вже нічим не вирішиш. Там... Ви лично бачите Україну в Євросоюзі, просто Україну? Ні. Ну, я бачу Україну незалежною, але так, щоб, скажімо так, не від'єднувалася від Євросоюзу. Розумієте, ну Євросоюз це, скажімо так, ну можливо, наше покоління ще того не дочекається краще таких аж змін дуже. Але я надію, що мої діти, внуки, правнуки реально того дочекаються. Я борюся за те, щоб вони змогли приїхати в Карпати, реально в Карпати, на Західну Україну, там на схід, десь на море поїхати, в Київ і побачити це, щоб історія зберіглася. У меня такой вопрос, я не могу его не спросить, но вы сами, наверное, знаете, что правого сектора очень боятся во многих регионах, не только на востоке Украины, вообще как бы в стране. Вот мы были в Одессе, из того, что мы слышали от людей, многие считают, что то, что произошло 2 мая в Доме профсоюзов, это дело рук правого сектора. Вот что вы скажете на этот счет? Ну, Дим, профспілок, розумієте. Скажімо так, коли був напад на Дім профспілок, моя сотня була знаходилась також там, розумієте? І тоді, коли це сталося,
Є така інформація, що воно почало горіти, я вам точно не скажу, вже не пам'ятаю, це здається з другого чи третього поверха. Ну, розумієте, тобто сталося таке, що та є така інформація, що це були палили правий сектор, спробували спалити якусь документацію і так далі. Але також є інформація, ну правда, що і ця теорія, і там, і те, що це Беркут спалили, це не підтверджено. Розумієте, просто був штурм, і, скажімо так, там була метушня. Тобто в цьому приділитися ніхто не може. Знаю, що багато жертв були там і лежали поранені в коридорах, там вже не було місця, де їх положити, і багато. Скажемо, наскільки мені відомо, близько 160 душ там загинуло.